Про трагічну ДТП, яка сталася в селі у четвер ввечері, вже чув кожен. Аварія забрала життя трьох жінок похилого віку. Вони поверталися додому з поминальної молитви. Тротуарів на цій дорозі немає, тож місцеві жительки йшли по узбіччю дороги, як раптом їх збив автомобіль. Йшли з Псалтири, ми три подружки були, ми все вічно ходили в місті. У нас Псалтиря була тут, а годовщина за помершим. Вони звідти дійшли. За словами місцевих, водієм автівки виявився священнослужитель. Підозрюють, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Хоч ця інформація поки не підтверджена. Сказали священник, який 79 років. Не знаю точно. Прокоментували дорожньо-транспортну пригоду і у слідчому управлінні Національної поліції у Закарпатській області. Близько 23-ї години вчора сталася дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої загинули три особи жіночої статі. Обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди були такі, що водій священник рухався на автомобілі Audi у напрямку міста Виноградів. Скоїв наїзд на трьох пішоходів, жінок, які йшли в попутному з ним напрямку. Жінки померли зразу на місці, водія затримано, зараз проводиться досудове розслідування. Наразі вирішують питання щодо обрання стосовно водія запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Подальшу його долю вирішить суд.